Окрім пенсіонерів та малозабезпечених, у Луцькому терцентрі піклуються і про десяток людей з інвалідністю. Для них тут чи не увесь перелік побутово-господарських послуг, а також дозвілля. Але скористатися ними заважає навіть цей, здавалося б, облаштований для маломобільних людей пандус. Харчування є, перукарня є, пральня є, психолог у нас є, культуранізатор у нас є. Вони тренажерами спустимо, хочемо з другого поверху на перший трошки спустити. На сьогодні приміщення не відповідає державним будівельним нормам, а саме в тій частині, що якраз маломобільні групи, візочники не мають змоги добратися до тих послуг, які надає наша установа. Усередині не краще. Санвузли та душові для людей з інвалідністю і геть непридатні, бо ж облаштовували територіальний центр майже 30 років тому. Увесь цей час косметичні ремонти персонал робив власноруч. Ремонт фасаду не робився за 27 років, коли приміщення, жодного разу. На сьогодні самим болючим залишається те, щоб переобладнати мені частинку цього приміщення, щоб ми могли забезпечити послугами ту категорію, яка не має доступу на сьогодні. У міськраді вирішили, що створити таку можливість треба якомога швидше. Виготовили документи на реконструкцію, виділили частину коштів. Тепер шукатимуть виконавця робіт. Люди вже зараз мають отримувати ці послуги. Ну, є проєкт, звичайно, на переобладнання. Це зараз, я думаю, в найближчий час оголошуємо тендер і постараємося до кінця жовтня ці всі питання вирішити, для того, щоб люди з інвалідністю, які обслуговуються в терцентрі, мали можливість нормального доступу. За попередніми розрахунками, переобладнання вартуватиме близько 700 тисяч гривень. До проєкту долучилися і благодійники. Ми розвиваємо інклюзивне суспільство і будемо намагатися зробити так, аби Луцьк був максимально доступним для кожної людини. То дуже важливо розпочати з того закладу, який опікується такими людьми. Саме тому будемо у співфінансуванні з міською радою, допоможемо фінансово зробити, власне, ремонт цих приміщень. Вже цьогоріч планують облаштувати пандус та виконати усі внутрішні роботи. В наступному році оновлять фасад. Оля Матвієва, Олександр Садовник, 12-й канал.